со Саймоном, яка вийшла відповідно в першому таймі. Вже було важко щось зробити. Ну, тільки що зайшли хлопці, подякували за другий тайм. Непогано зіграли, другому таймі. Чуть-чуть не хватило. Програли досить непогані команді, але рахую, що могли десь сьогодні і так легко не могли їм програтися. Сьогодні рух вийшов через травму Хомченка без форварда, в принципі. І насичена така була середня лінія, фактично за схемою 4-6-0 виграли. Два опорники, два в центрі між на атаку діяли. Ви намагалися наситити середню лінію, щоб таким чином переграти середню лінію Колеса? Ну, там у нас зіграли вперед Лозовий і Гріша Баранець. Вони, в принципі, мали мінятися якби, між собою. Да, ми хотіли наситити центр поля і десь в центрі поля хотіли робити перехвати і вибігати в контру. Ну, просто кажу, ще раз повторюсь, ми вже перестроїлись по ходу гри, тому що на третій хвилині ми пропустили гол і прийшлося грати вже другий.